Тут як бабахнуло, так бабахнуло, що не дай Бог. Між стінами стали здорові стіни у нас в хаті. І все. Все повибувало, все. І внутрі, і кришень. О, бачиш, ділаю. Що у вас постраждало? Криша, окна. Місцева влада допомогла? Так, да, так. Помогли, відкривають кришу. Що дали вам? USB пленку. Тут наверху майже закрили кришу тераполіном. А я закриваю на поїзді фанери. Сьогодні вночі відбувся обстріл території міста Новогородівка ракетами С-300 з боку Російської Федерації. На сьогоднішній, на даний час вже складені акти 45 будинків пошкоджені або зруйновані. Матеріали, які найнеобхідніші в явності є. Зараз розподіляємо матеріали. Наша комунальна служба працювала вже о 3:45 ранку. Вони вже працювали, допомагали мешканцям подолати наслідки обстрілу. На жаль, є дві жінки, які були поранені під час обстрілу. Одна відмовилась від госпіталізації, ще одну доставили до Селидівської міської лікарні. Ті будинки, в яких неможливо зараз знаходитися, люди або переїхали до своїх родичів. Дві родини запросили допомогу, ми їх розміщуємо в нашому гуртожитку, де є всі необхідні умови для розміщення. Зараз за допомогою Caritas Маріуполь годуємо мешканців, які тут знаходяться, і працівників бригади, які допомагають відновлювати, ліквідовувати наслідки. Дівчатки, чайок! Маша, коробочка! Там в середине там, провода там висят, там мебель вся разрушена, а там все, зайдите, посмотрите, там все валяется на полу. А стены? Потолки полностью все отпали. Стены, как стены? Ну вот это что, стена и, ну, стены нормальные так. Стены, да. Ну, а потолок, потрескали. Провода, все висит полностью. Одна стенка в спальне, она ушла туда, сюда. Потолок, а что так выгнулся в зале? Вы все дома были, да? Когда ясно, да. Ніхто не постраждав? Ні, вилізли. Все повністю повилітало. Вон спальня. Вот это зала. Ви де знаходились в той момент, коли приліт? Спальня ушла на двухъярусну кровать на низу. І оно это мене спасла двухъярусна кровать. Если б я в залі знаходилася, оно, рамы аж на диване были, но мы сейчас диван вывезли, убило бы, потому что и стекла там валялись, и на диване, и рама лежала полностью, все. Мережки, слава Богу, що хоч окна, двері то повибивала. Ну так, да, в хаті там позасипала все. Слава Богу, що самі живі залишилися. Як він вилазив, його спрашують, як вони вилазять. Каже, я що помню. Тому що заваліла повністю і криша, і ну, все, все. Так що ж кажу, слава Богу, а то дочка. Тоже двері повибивала повністю. Вот он, русский мир. Света нет. Я не знаю, видите вы что-то или нет.
Там и двери не открываются, вот. А там вообще тихий ужас. Там дальше вообще ничего нет. Ни потолков, нигде ничего, абсолютно ничего нету. И не пройдешь? Нет, мы не пройдем здесь. Там же все завалено. Посвечу вам. Попробую. Смотрите, видите? Мы только ремонт сделали. Вот там я спала, меня доставали из-под завалов. Ребенок спал там, его тоже муж достал из-под завалов. На меня вот туда полностью вот это окно, ролеты и потолок. Я была полностью вся усыпана. Не знаю, как я вообще выжила. Где вам, ну, ночевать, знаешь, где? Нема. Нигде. У нас нету ничего. Нет никого, ничего. Что делать? Как это? И что, что вообще с этим всем делать? И с чего начинать? Я вообще не знаю. Контузила собаку, ее завалило. Ее забрали волонтеры на операцию оперировать. А кот просидел всю ночь там, все утро под ванной, там аж под сифоном, по самым вышел уже ближе к утру. А две кошки так и нету, не знаю, где они. Или их завалило тоже где-то, или они убежали. Все. Нет, поранило, он, видите, кровь, посекло его. Более-менее все нормально, да. Просто что, просыпайся, не понимаешь, а уже на тебя что-то лежит. Ну, папа достал, слава богу. А дверь у нас это заклинило. Мы звали соседа через окно, окон тоже нету, сокол. Они выбивали двери, потому что ее полностью пахнуло, как гармошку.